одним місцем на багато стільців сісти нереально. Я знайшла в собі сили залишитись собою. Скільки на рахунку Олі Сумської розбитих сердець? Я ніколи собі не дозволяла якихось пікантних історій. Коли з'явилися відчуття? Мінімум півгодини. А краще година. Це просто треба трошки закрутити кар'єру акторську. Це моя настояща фамілія. Ольга Сумська і її чоловіки – це просто розрив всіх шаблонів. Мої епізоди пішли в люди.